Слов'янські школярі відпочиватимуть на канікулах з 25 жовтня. Триватимуть вони 6 днів, тобто до 1 листопада. Не за планом канікули розпочались через вибори, адже більшість виборчих дільниць розташована саме в школах, а до складу комісії входять вчителі, завучі та директори. У такий спосіб з'явилася можливість організовано розпочати і завершити роботу виборчих дільниць і якісно підготувати шкільні приміщення до проведення навчальних занять відповідно до санітарних норм. Нагадаємо, такий розклад канікул запропонувало Міністерство освіти і науки України. Остаточне рішення було за місцевим відділом освіти.